Добрий вечір. Ви слухаєте Радіо ЄДЕН. З вами програм «Читаємо з Михайлом». Можете догадати, смисл цього програма досить такий банальний. Ми читаємо, і читать вам ніко другий, і я, Михайль. Зачинаємо низьке маленького упіловання, ще не є і 8 годин по Києвові, без єдної минути, но то не бай. Зачинаємо ми низько зась книжечку Олександра Хуста. І не просто так. За перше, на минулому етерові казав, може, скорше всього будеся на цьому кінчати, бо вже було 4 епізоди з ним. А й бо так се стало ж, сам Олександр Хуст мені відписав, загнав мені мейл, і Піціцько мені там розказав, дораз я розкажу то і вам. За перше виправлення, пишеться він Купар, а не Купар, я поразнав казати. Ну, та що мав учинити, кіть є у мене таке гімняткаря, а я нігде не чув його фамілію, оцяк наживо. Ну. Що ще інтересного за такі всякі детайли, що він тут мені понаписував, за перше, ще раз поправив, він писав новели ціле своє життя, або він тут пише, ще в студентські роки зачинав, лише у імперії зла друкувати їх було не може. Такий інтересний нюанс. І він лише завтра вже тепер, коли вони появилися у папірьові і в онлайнові теж. Тот самий час, кіть хочете його новели почитати онлайн, то абсолютно не проблема. Він сесю книжечку, яку я тепер читав, сесю збірку, він виклав PDF-файлом в онлайнові. Можете знайти у нього на сторінці у Фейсбукові. А у мене на каналовий Мегалів архів. Я там і кожному епізодові поприкапчував тот лінк у коментарях. Так що в тому ніякої біди не є. З другого боку, 15 юня була презентація його книжечки у Будапештові, щойної, і там Общество русинської інтелігенції Мадярщини присудило йому премію академіка Антонія Годинка. І вони кажуть, за вагомий вклад у розвиток русинського язика і літератури. Та, можна сказати, читава така подія у житті маленького руснацького світа. Но. Та не просто так низько буде 5-й епізод якраз його збіркою. І будемо низько читати ще одну новелу, яку лично я дотепер не читав. Кличеся вона Лейбович. Я лише перший дарабчик з неї так дуже наскоком був проникав, та видитися ж буде дещо інтересно. Ну, та не будемо то вже нікуди утягати, ідемо читати. А ви пак поміркуєте, це була ця новела, да, як вам інтересна, це корелювала у нас з дачем у вашому животові. Значить, Лейбович. І ще на початку року, колимся поскаржив, що рукави уюша старого анцуга дуже курті, а надраги на колінах потерті, мамка пообіцяла, аж закінчу 8 клас на 5 та купить ми новий. Нянько, що каже, кой видить ми табель? Там мав 2 чотирки, а анцуг ми дуже треба. Старий уже малий та й читаво потертий, ганьблюся го брати на себе даже. А в кінці першого тижня учебного року, так і все, буде шкільний вечір, танці. Безумно всі прийдуть у чомусь новому. Хлопці в нових анцугах. А тот Гаврилов прийде у майдорогому. Бо отець му полковник, та й він єдинак. Не в то, що я. Нас 6 діти. А родичі ми вчителі. А ну ж як му буде навелико, що на нього усі дівки никають. Та й Неля теж. Еге, як на нього здріла на послідніх танцях. А моя мамка і так не никавче на ті 4 та це купить ми. А й бо чудася не стало. Зароби собі, пак знаєш, що ж вас 6. На анцуг нам тепер не убиват. Сонька поступать в університет цього літа, і умай треба.
Місто того би ходити по горах та й валятися на тисі цілое літо, іди та зароби собі. Никай, нянько збирать подзаробити десь у літі, уповіла мамка. Йой, серце мися стисло. Я вже представляв собі, як танцюю танго із Нелею, май файну дівку у школі. На міні, модний сірий анцук, і ще май файний Гів Гаврилова, і всі на нас никають. Дізнавимося, аж фабрика бутерів набирать робітників. А й були ж на август. Пішов туди. Фабрика то много цехів, де квіліли, пили, лупкали клепачі, воняло лаками всякими. У відділі кадрів уприділили у бригаду грузчиків. Обіцяли 120 рублів. Ого, та сього би доста і на дуже іпний анцук. На другий день, за півгодини перед початком роботи, уже був на фабриці. Мамка ми дала з собою пакуночок. Хліб із мастю. Я та й ще двоє нових, теж підсобників-грузчиків, чекались ми на бригадира попіля контори. Руно у 8 підійшов від нам читавий такий мускулистий чоловік середнього віка із сірими веселими очима. Потиснув кожному руку та й каже: «Будете у бригаді ми. Вас троє, та й моїх старих 4. Вас узяли, бо у середині цього місяця треба відправити у Росію велику партію бутора. Шифони, столи, стільці, полиці, такое. А доти будемо обслуговувати цехи, переношувати части буторів із цеха в цех, місто конвеєра», – додав, сміючися. «Айно, я Луці бачі про вас, бо ще сте доста молоді вижу. Так, ви двоє будете обслуговувати 4-й цех, тот, що попіля контори. А ти, каже мені, підеш зо мною». Зайшлись ми в майдовгий цех на фабриці. Тут чинили части шифонів. Луці бачі подвіхняють старому майстрові. «Тут вам є ще один помічник», – каже. Треба, бо роботи повно. Василь уже гірким дише, не встигать». Майстер пояснив ми, що і як треба робити. Треба переношувати части шифонів від одного станка до другого. А далі у сусідній цех, де їх пак шліфують та й лакують. «Видиш, туйся вже набрало читаво боковин. Треба їх перенести у шліфувальний цех. Там ти укажуть, іди якому столові. Іди за Василем». І я почав. Бокові части огромного такого трисекційного шифона, широкі 2-метрові букові пластини. Тяжкі гігрім. Брав їм на плече. Так носив і Василь, мій напарник. Тяжка дощища. Нестерпно різала плече. То ти 40-50 метрів, що мій переносив із цеха в цех, били для ня такою путем на Голгофу, я вам кажу. Жара, сонце палило, піт змішаний з слизами, що сяляли удболи у плечі, заливав ми очі, заважав чи так уникати, куди йдеш. Доким доносив до міста і по 3 рази їм перекладував ту прокляту дощку із плеча на плече. Боже, коли вже буде обід, уби відпочити? На обідню перерві, наспіх посербавши левеш у фабричній столовці, змочував їм рубці на плечах студену воду. Василь не утішав. «Спершу і яся мучив, пак на плечах помали учинилися мозолі, привикнеш і ти». Домім ішов дуже засмучений. Йой, не треба ми вже й тот анцук. Руки, ноги боліли, а кожа на плечах і посічена. Та як завтра буду годин робити? Дома мамка помастила ми зрубані плечі якоюсь мастю. Учинила парночку з пантликом, уби мож ацяк закріпити на плечі. Так не буде різати. Айбо на другий день я ся ганьбив класти парночку на плече. І ще ся будуть із ня сміяти дівки з шліфувального цеха. Пересилюючи біль, стиснувши зуби, носив їм то дощки таги вчора. Таги Василь. Пак коли уже не годен був більше терпіти, та рішив йому ж попробував носити туті прокляті дощки ацяк у руці під плечом. Таги носять актовки в канцелярнях. Так ми читаво тягало руки, айбо завто не різало у плечі. Дівки шліфувального прозвалення пак пощариком. Так їм пропощарив десь 3 тижні. Утяг їмся помалу, утяг у ту роботу. Десь у середині місяця було собрання. Директор,
Лейбович. Це Лейбович, не знав, той наголоса не є. Низький лисий чоловік із великим носом і маленькими устиками, убратий у кітель, так і були звикли воєнні та й партійні начальники. Говорив про важність задачі, яку поставили перед нами партія і правительство. Він став у позі Наполеона. Перст долони правої руки, засунутий ацяк межі гомбиці кітеля, говорив по-руськи металічним таким голосом. Йогося боали, а й бо й чистували. Казали, ож був дуже справедливий. Через пару днів ізобрав нас Лоці Бачі та й каже: «Завтра рано, хлопці, збираємося у зборочному цехові. Утто будемо тирхати шифони на машини. Везуть їх на штацію, на поїзд, далі в Росію. Треба було покласти шифон на низьку довгу турбонцу, дручати його через цех від машині, пак по пандусові затягати на машину. Робота була такой адова. Сонце палило нестерпно, під заливав нам очі. Тяжко було волочити тот величезний трисекційний шифон гурі по пандусові. Притому сокотив би, не дай Боже, не показати дорогий бутор. «Скорж дай пест убити, гівбись подрабав шифон», наказував нас Лоці Бачі. І до обідові, видячи, ож уже ледве стоїме на ногах, і сам читаво зморений, Лоці Бачі каже: «Ну, будемо мало odpočивати. По-єдному, за шором. Ай бо никайте, не тичтеся начальствою в очі. Іди ти первий», уповів єдному майслабому з нас. «А ти через півчаса заміниш го», указав Васильові моєму напарникові. Йой, коли наконець шор дійшов до мене, я вже ледве стояв на ногах. Напивімся води та й поплентавимся глядати десь тінь. Увидів їм недалеко у скверику великий корч. Упав йому тінь під ним у порошану траву і закрив очі. Прийшов я від собі уже від того, ож кусня копка тубока. Розкрив очі, а довкола люди стоять. Серед них над головою мій такий Лейбович стоїть. У своїй привичній позі, а ця ліва рука у жебі, а долонь правої засунута між гомбиці кітеля, так, що стирчав лише один тот великий перст. Перст і зломлений такий під прямим углом від горі нервнося так здригав. «Безобразие!» – кричав тот. «Люди тяжело работают, а этот валяется в кустах. Как фамилия? Из какой бригады?» Я підскочив і упарений, но назвав їм своє ім'я та й бригаду. «Запишите, щоб другим не повадно було», уповів Лейбович до чоловіка, що не такий приймав на роботу. Тот це щось записав у нотес свій, та й процесія рушилася далі. Дуже переживав ошемілення та й записали. Це не буде сього біди. Лоці Бачі успокоював ня. Казав, що після відправки бутора нашу бригаду Лейбович похвалив за роботу та ще й премію обіцяв. Так що, може, воно так якся обійде. У кінці місяця, у день платні, наша бригада з Лоці Бачієм у голові стояла у шорові перед оболочком каси. Усі були у добрій вдяці, зарплату дають. Договорилися, що усю бригаду підемо упити пива. Коли підійшов мій шор, я назвав своє ім'я, касирша удала мені 58 рублів з копійками. На мій такий німий вопрос уповіла: «Поштрафували тя?» Никай, тут написано. Я так і поступив. Лоці Бачі побігся сважати до головного інженера. Айбо вернувся ні з чим. «Приказ директора», казав тот. А директора не є нині на роботі. Йой, дуже мені з того було гірко. Не тільки споза того, ж не буде в мене нового анцуга. Ганьбивимся і перед родичами. Буду думати, ож я ніч не робив цілий місяць, ож прятавимся від роботи, ож не трібняким. Коли передавав зароблені гроші, гіби утвічав такий на мій вопрос, мамка уповіла: «Тепер раз на анцуг нам не убиват. Треба дівкам кобатчики та й топанки, та й дрова на зиму, ники подорожали. Сестра ти йдеся вчити Ужгород, треба й у квартиру оплачувати.
пак на Новий рік, аж Бог поможе. Ой, на 1 септембру танці не дуже хотів іти. Пак ні в чим. А й бо немає інтересний. Можу чути Ошко, як провів вакації. Та й хотілося увідіти Нелю, потанцювати з нею, поговорити про те, як провела літо. Вона майфайна дівка в школі. Я часто думав про неї, коли мтігав туті тяжкі шифони. Мріяв, мож будемо з нею дружити. Так що пішов їм. А й бо всей вечір стояв під стіною. Ганьбивимся, аж не вбрати їм. Лиш никавим, як танцюють. А Неля стала ще майфайна, гибила. Загоріла, файно убрата, весела. Но королем вечора був, та правда, тот Гаврило у новому анцугові. Коло нього ся крутили майфайні дівки. А на дамське танго Неля запросила Гаврилова. Як танцювали, та він ніч дошептав їй щось на ухо. Вона ся весело сміяла. Я не міг все видержати. Страшно гірко ми було, пішов їм думі. Прийшли роки. Я преподаватель нарисної геометрії общетехнічного факультета Ужгородського університету. Приймав іспит у заочників. Тут і заочники, то по більшій часті всякое начальство фабрик, колхозів, заводів. Партія заставляла їх добивати дипломи вищого образовання. Не добрів то оби совітський директор, та ще й партійний, а не мав папіря, ось він десь щось учив. Начальство поставало заочниками, вело собою добивати дипломи. У аудиторії за 5 столами сидять екзамінуючіся студенти, ладяться отвічати по білетах. Думав, як звикли казати студенти. Ми з колегом із Львівської політехніки, прийшов по обміну опитом, каже, тихося переговорюємо. Проблема. Уже майже половина групи прийшла, двойок повно і не єдної чотирки. Із тих, що були на установчій сесії та й консультаціях, та ще й поєден щось знав. А й бо більшість, в основному, старші люди, начальники, то ніч. Що робити? Колега каже, ось ніщо їх шкодувати. Найся учать, та й мися вчили, аж хотять мати в ті дипломи. За дверима у коридорі чути легенький такий гомін. Студенти переживають. Після кожної двойки так тривожно там загудить. А після желанної тройки такі возгласи там що? Росіяно розникавим тих думаючих студентів. І той приникавимся, сидить там єден такий лисий, літній, із медалю на уюшові. Я його на консультаціях, слухайте, не відів. А він щось енергічно так фіркав на листові, не так є більшість, що лиш тупо никали у білет. Мені стало інтересно, що тот сись там фіркат. Подійшов він. Тот медаліста, малий чоловічок, онь мокрий від збудження та й переживання, чиркав якісь лінії, що не мали взагалі ніч общого з вопросом у білетові. У руці в нього ручка стиснута великим перстом і зломленим під прямим углом, що нервознося здергав. Я десь уже видів всякий перст. «Гей, Лейбович!» – блиснуло ми в голові. Спішно підійшов від столови, на якому були розкладені зачотки тих екзаменуючихся студентів. Так і є, це тот Лейбович. Я присів. У голові нараз сплила картина того пам'ятного дня, коли я, смертельно фарадний дітвак, грузчик, із дозвола бригадира відпочивав порошаний у траві скверика бутурної фабрики. А сись Лейбович, директор, перед своєю свитою, що не обстала копка у ня. Господичку, унизивня, оскорбивня, та й ні за що. Удобрав видня тяжко зароблені гроші, що спричинило крах моїх юних надій, мрій, ганьбу перед родичами. Який то був удар для мене тоді? Туй у руках мій є тот, бивший вершитель моєї судьби, грозний Лейбович, а теперки маленький, потний, безпомічний чоловічок із трясучимися руками. Ага, Лейбович, поповісься, подумав він ацяк із злорадством.
Без усякого сумніву Лейбович ся провалить. Уже му отвічати, а не листове не є і назнаки на правильний отвіт на вопроси у білетові. Сівем за стіл. Та й нагле заганьбивимся свого злорадства. Що й се такое? Мілка жажда удомщення за свою давню обіду? Ож, тепер му отплачу. Лейбович – директор фабрики. Возглавляє великий колектив. Від його уміння залежить зарплата робітників, що годують свої родини. Він у кожноденному напряженню, у журі за матеріали, механізми, організацію роботи, дисципліну, зарплату робітникам і многое другое, конкретне, насущне. А тепер такі обставини. Во ім'я додержання формальностей на старість заставляють його рішати абстрактні задачі на рисної геометрії. Та це буде він має ефективно рішати свої кожноденні проблеми фабрики, і це робив досі, кіть я його, проваливши, заставлю вчитися рішати задачі по нарисній геометрії? Айно, я мав повне моральне право уліпити му двойку, бо не знаю то, щося від нього требує. Так як він мав право колись покарати мене. Або це треба комусь то, щося від нього требує тепер. Аж го заставлю усвоїти тепер на старість сесю для нього абстракцію, нарісну геометрію. Це він від того майщиковно буде доставати запчасти для фабричної техніки. Це може буде майдобре рішати свої кожноденні газдівські задачі. Та правда ж нет. Я му уліплю двойку, зовсім законно при тому, бо не знає. І він строгий, но справедливий, честований руководитель, безспорний авторитет для великого колектива фабрики і для своєї родини, піде домі унижений і заганьблений. Та що дома поїть жуні та й дітям? Його всякого обремінили ответственностю, нелегку роботу, на сіду голову заставили постігати, гейся каже, для нього непостіжімое. Дрилили його у глибоку яму. А я тепер у тій ямі його закоплю, замечу його землю. Я ся підняв і назад підійшов від тому Лейбовичові, наскоро начеркав їм рішення задачі і шепнув йому «перечертіть». Лейбович дуже щудований, поникав на нього з благодарністю. На іспитові якось прогиндав отвіт на вопрос у білетові, щось там помекав. І хоч у рішенню задачі, котроє перечертив із мого наброска, умудрився вчинити декілька хиб, колега не був проти того, аби дати йому желану тройку. Не встигли смеся підписати в зачотці, як Лейбович се на очах онь переобразив. Простерся, підняв голову і ацяким побідоносним кроком рушив від дверям. А пак за дверьми із гулом студентів, що стояли, чекаючи на свій шор, на тривожний вопрос «Ну як?» твердим, увіреним у собі начальницьким таким голосом уповів «Как надо». На сьому кінчаться новела за Лейбовича. Яку я можу мораль винести із цієї маленької новели? Та безумовно можу. І це видко було писано дуже много років назад. З яких директорських голосів чув їм дуже много. А бо є то й направду мораль, айно ж, мали би ми то пускати гет, не мусимо держати ту отрову в собі, не мусимо людей пак карати. Такі люди безумно мають свого доста. Ну то що, як се думаєте? Прочитав вам ще одну новелку. Таку маленьку майкурту. Кличеся «Дайте ми роботу». І сюм теж ще не читав. Та може нам буде інтересно. У мову прорабську будьку зайшов чоловік. «Робочих вам не треба?» – позвідався по-нашому. Я підняв голову у чертежів. Спередо мною став високий, такий худий, жилистий чоловік, років десь 30-35. «Не треба», – кажемо.
Та й казали ми в конторі, що може вам треба, уповів він май тихо, май упавшим голосом. Кажу вам, ож не треба. Бригада вже укомплектована. Но він продовжував стояти. Поникав їм на нього, на худому такому скуластому лицьові сірі, смутні очі. Тот схилив голову, обернувся до виходові. Ну, та будьте здорові, уповів, ідучи гет. І це типічний наш русин, верховенець. Бідолага заробітчанин, подумав він. Та щось някинуло. Ану, чекайте лиш, сперем його, сідайте. Він сів і з інтересом на ня поникав. В очах муся засвітила надія. «Видкі сте?» – звідав його. «Із вишки, глядав у роботу». «А там у вас хіба ніщо робити?» «Ова, роботи не є ніякої. А родина у ня велика, 4 дітей, та й хвора жона», – додав він мало-май смутно. «А діти це великі?» «Та де, дрібні. Маймалі 3 годики, старшому 8. Мені хотіло помочи цьому чоловікові. Як вас кличуть? Василь. Келемен Василь. Я написав записку у відділ кадрів. Ож треба ми цього чоловіка. Ідіть, кажу, у контору, оформляйтеся, а завтра рано у 8 по-московськи убисте були туй. Будовання мого об'єкта лише зачинало, та розбивка фундаментів вже була зроблена, шнури натягнуті, мож зачинати копати котловани. Бригада 6 людей, рахуючи Василя, була, мож казати, інтернаціональна. 3 руснаків, 2 мадярів, 1 циган. Кожен діставав по одному котлованові. Об'яснив їм, ож як глибоко треба копати, та й пішов по ділах. Сперед обідньої перерви прийшов їм поникати роботу. Май більше та й май акуратно на чудо вчинив Василь. Похвалив їм його. На обід заскочив їм у Трестовську столову. Там обідала й моя бригада. Усі, кроме Василя. «А Василь чого не з вами?» – позвідав їмся бригадира. «Та й не хотів іти, каже, ож він не голодний», – відповів ми бригадир із усмішкою. Не голодний челяник, ну поки як. Сперед кінцем обідньої перерви прийшов їм на об'єкт. На крайові котлована сидів Василь. Глибоко такий задуманий, зажурений. Пораз відщипував драбчики від буханки чорного хліба та й помало жвав. Не втямив їм, як їм подійшов, хотів йому пожелати смачного, або прийшло мені на думку, що то, може би, було доста гірков насмішков над ним. «Як істеся устроїли?» «У одній сте комнаті з бригадою?» «Ова, далиня тим від мадярам. Ці циганом, я їх не впознав, однаково говорять». «Та коли плануєте йти домів?» «Кой мало зароблю, аби було з чим йти. Уже 2-й тиждень, яким пішов із домі. Та що заробив, отом проїв». «Та де сте робили?» І в болто грузчиком, і на штатці, і по людях». Копання котлованів було нелегко в роботу. Грунти мокрі, тяжкі. Хлопці у ні змокли, часто відпочивали. А Василь копав, слухай, трактор, не відпочивав чи без перекурів такої. Під кінець роботи порахував їм, кілько викопав. Хотю копав вище норми, много більше другі, або заробив мізер. Розцінки на земляні роботи доста низькі. І навіть кіть повгадувати всякі надбавки, щось, гіби трамбовки воздуха, та й так мало вийде. Кіть так буде і далі, та сирота Василь немного понесе діточкам, а то ти сарака чекаут. Треба буде дати йому майоплачувану роботу, подумав він. А що кіть го дати на другий свій об'єкт, там, де жилий будинок ся строїть. Там тепер якраз ідуть однушні роботи, кладка перегородок, робота має легка, та й платиться ліпше земляні роботи. Правда, вже така робота, а ще має кладка гіпсоблоків, ото треба би має високу кваліфікацію, та це побірував би Василь то чинити. На другий день повів його на тот житловий будинок.
Поклав його до доброго майстра-мурника у помічника. Замішувати гіпсовий малтер, підносити блоки. Гадав си, найся учить. Пару днів ся поприникать, як ся то робить, пак буде чинити сам та й файно заробить. Всяким міркував. Приникайтеся, Василю, як ся то чинить. Хочу, убистися научили файно класти тут перегородки, кажу. Він поникав на ня смутно. Майстер-мурник був довольний Василем. Сися не лінує, робить є машина. Через пару днів зазвідавимося Василя, як іде робота. Іде, чого би не йшла. Пак і це жінська робота, смутно місцяк відповів. Замітив, що в очах му була якась жур, щось його мучило. А пак ся звідат. А це довго ня тут будете держати? Повіділомися, Василь щось, не дуже ся радує новій роботі. Хочу, бистися навчили іпно чинити свою роботу, ото вам буде на хосен. Через пару днів покликав Василя самому вже класти перегородки. Він ся старав, сарака, айбо перегородки виходили криві, такі страпаті. Василь то і сам відів, і дуже ся огорчав, був нервозний. Не бай, кажу, буде то і май добре, аж ся май прикладете, а цяким го подонажував. Аби му помочи, поклав його на сплошні перегородки, без двері. Аби май легко забезпечити руни з того, та плотник учинив шаблон. Стало май скоро, та й май легко класти, та й уходило май добре. Прийшло ще пару днів. Василь уже клепав перегородки гіпалачинти. Робота то та легка, та й добре ся платить. Я ся радував, заробить си фатів. Під кінець місяця зачав їм закривати наряди, упшацував їм, кілько учинив та й заробив Василь. Виходило вже нормально. А ж як се зрадує, подумав їм. Коли їм подрахував, він його увидів та й подійшов. Смутно лице в нього були, мало не ривав, онь на очах блистіли сльози. І таким молящим голосом каже: начальнику, верніть мене на роботу, де був. Я хочу робити, а не бавитися. Пак у мене діти. Та й конець новели. І це насправді і смішна, і гірка така доста. Бо направду челянник собі вірував, він кіть робить дещо фізично май тяжко, та тося ліпше платить. Тут дуже мися споминать насправді, як ми пораз мамка казала. Як мамка за свою мамку розказувала, кіть мамка не хотіла дещо робити, та моя бабка їй казала: пак Марія, пак і се не писати, і се май легко. А мамка відповідала: та я писати знав, і се май тяжко. Не знаю, мені від цього дуже весело насправді було. Та що, ми, будемося на низько потихеньку сохраняти. Мені ся полюбили обидві новели, хоч друга така май простенька. Сякого тут теж повно є. Повтор всього знайдете на Ютубові, викладу його і в Телеграм. Надіюся, вам ся полюбило. Уже на другий раз буде у нас друга книжечка. Низько у Телеграмові та у Твіттерові звідавимося, щоб люди мали дяку, обом зачитав далі. Верим там на вибор пару книжечок, які у мене дома суд. І никаючи по тому, як там голосують, а я то можу поникати так і нараз, що там люди заголосували. Никаючи на то, як люди заголосували, тепер будемо слідуючий раз читати книжку «Реактори не вибухають» Станіслава Дворницького та й Катерини Міхаліциної. Книжечка, я б оповів, то буде дуже актуальна, бо розказує за Чорнобильську катастрофу, за те, що ся там відбувало, як ся там відбувало. То не якась класична суха вижимка з Вікіпедії, там маленько так май у історію. Май так, Та, мені насправді маленько гірко від того, що та тема тепер актуальна, а ще май споза того, що ся стає на Запорізькій АЕС. І це станеться, не знаємо. Або направду пару місяців назад сидів та й гуглував, що чинити в момент ядерної катастрофи. Будемося надіяти, що такого не стане, або ліпше бути прилаженими і просто ся надіяти.
А на низьке то видав буде конець. Я вам красно дякую всім, кося прикапчав, ко послухав, кося поділив, ко залайкав, ко прокоментував, то сесе. Будьте здорові, не ганьбіться, кільтувати гроші туй дома, кітісте дома, знайте, ож каже, потрачена вами копійка туйка, помагать нашій економіці, помагать нашій армії, помагать нам викопкати ту паскудоту гет із нашої хижі. Ну та що, красно дякую, майтеся, сукотіться.